Це будинок під номером 3 по вулиці Героїв Чорнобиля. Мешканці багатоповерхівки не можуть дійти згоди щодо влаштування тут зупинки громадського транспорту. Частина жителів звернулася до управління житлово-комунального господарства і міського голови з проханням, аби зупинка все ж була, адже завершується ремонт вулиці і вона набуває оновленого вигляду і зручності. Владислава Трошенко особисто перевірив доцільність встановлення зупинки. Біля багатоповерхової забудови зупинка – це нормально. Посилання мешканців Героїв Чорнобиля 3 на те, що тут гуляють діти, це майданчик для того, щоб тут гралися діти, ну це немає місця. По правій стороні, якщо їхати вниз з центру, три зупинки на тій самій відстані, на тій самій ділянці дороги. Якщо підніматися вверх до проспекту Миру, дві зупинки. Тому було таке рішення врівноважити ситуацію, наблизити зупинку до людей. За словами Владислава Трошенка, було б логічно зробити зупинку поблизу багатоповерхівки по вулиці Героїв Чорнобиля 3. Але головне в цій справі, каже він, піти на зустріч людям. Тому пропонував обом ініціативним групам будинку прийти на сесію міської ради і обґрунтувати свої твердження. Я їх вислухаю, їхню думку. Але одночасно я запрошую і тоді і тих людей, які до нас зверталися, щоб ми влаштували цю зупинку. Ми, я думаю, що знайдемо консенсус, нам треба вміти просто і вчитися чути один одного і не конфліктувати. Владислава Трошенко проінспектував і хід ремонтних робіт по вулиці Героїв Чорнобиля. Залишився задоволений якістю і темпами дорожників. І наголосив, коли завершаться роботи з укладання тротуарів, вулиця буде мати зовсім інший вигляд.